Ніч проти 8 березня. Дівчина та двоє хлопців вирішили скоротити шлях через водоймище біля парку Мершавцева. Та крига під їхніми ногами провалилася, і всі троє впали до холодної води. Ніхто з моїх друзів навіть не може відповісти, чому нас туди понесло, чому нас на кризі. Нам чомусь захотілося пройтись по кризі. Ось. Спочатку першою під Києву прийшла сестра мого друга. Він пішов її допомагати їй діставати її. Він її дістав, вона залишилась на кризі, сиділа. Потім він сам повалився, а потім вже повалився я. Дивом, одному зі студентів вдалося повідомити про інцидент до поліції. Першими на місце події прибули патрульні Антон Шаповалов та Микола Тищенко. Хлопці, ризикуючи власними життям та здоров'ям, кинулися на порятунок потопаючих, обв'язавшись тросами для буксирування автомобілів. До приїзду карети швидкої допомоги патрульні відігрівали постраждалих у службовому автомобілі. Нам було прийнято рішення терміново надати допомогу. Усіх учасників даної події було витягто з криги на берег та надано першу домедичну допомогу та викликано бригаду з швидкої медичної допомоги. Усіх потерпівших було доставлено до 3-ї міської лікарні. 9 квітня поліцейським вручили нагороди за їхній героїчний вчинок та побажали залишатись такими ж мужніми та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. І дуже сподіваюся, що в мене буде ще неодноразово нагода зайняти декілька хвилин вашого часу на виконання таких приємних доручень, які я маю сьогодні. Я розумію, що кожен з присутніх вас і ваші колеги, які зараз відпочивають, заслуговують на визнання і повагу від мешканців нашого міста і не тільки. Але сьогодні в мене завдання від Пригунова Гліба Олександровича привітати двох присутніх тут колег за надзвичайно професійне виконання своїх обов'язків. Щодня патрульні поліцейські отримують десятки викликів. Деякі, на жаль, виявляються хибними, і правоохоронці вимушені витрачати час на встановлення обставин події, що не існує. Але саме в цей час дехто може потребувати реальної допомоги, а екіпаж зайнятий жартівниками, яким просто стало сумно. Олег Ярболінський, Микола Нечипуренко, Перший міський.